Найголовніша окраса та приманка для туристів кожного міста – це архітектурні будівлі минулих століть. Проте, коли ліпнина осипається, фасад відпадає, окрасою це не назвеш. Саме така ситуація, на жаль, склалася і у Мукачеві. От бачите, дві будівлі. Стоїть ратуша покрашена, а ці дві будівлі як? Грошей немає. Стид, позор. Мукачево – центр Європи. Центр Європи, а грошей в центрі зробити два будинки, щоб туристи приїхали, побачили, що місто красиве, хоча б на площаді. Місцеві кажуть, іноді стає соромно за стан рідного міста перед туристами. Мукачево відвідує велика кількість гостей із різних областей та навіть із-за кордону, яким доводиться милуватися напівзруйнованими будинками у самому центрі. Цей стан, який зараз є в нашому місті, на жаль, бажає кращого. Тому сподіваємося, що наша влада зверне увагу, і все в нас буде добре. І ми знову будемо перлинкою, якою ми і є. Чекаємо туристів. Відомий екскурсовод Закарпаття Ігор Гулеца глибоко переймається станом архітектурної спадщини міста. Чоловік каже, стан деяких будівель настільки критичний, що це може призвести врешті-решт до їхньої повної руйнації. Стан архітектурної спадщини Мукачева, власне, старої частини міста, та яка має певну і культурну, і пізнавальну цінність, перебуває в поганому, а подекуди навіть критичному стані. Зовсім скоро Мукачево буде відзначати свою чергову, доволі таку солідну річницю, там понад 1100 років. Але те місто, центральна його частина, вона сформувалася відносно нещодавно, тобто в 19-му, початку 20-го століття. Відповідно, кожен старий будинок, він є на вагу золота. Пан Ігор додає, Мукачево регулярно втрачає старі споруди. Їх або розбирають, або ремонтують до невпізнання, відновити первісний вигляд яких після чого стає неможливим. Більшість вони продовжують зазнавати от впливу в результаті не завжди продуманої ремонту там чи перебудови з використанням якихось сучасних елементів, які насправді спотворюють первісний вигляд будинків. Наприклад, сучасна будівля з екраном зверху за моєю спиною. Вона відносно нещодавно була збудована, але це якраз от приклад того, що на сьогодні Мукачево вже, на жаль, втратило. Чоловік розповідає, туризм – його основна і єдина професія, тож він вже встиг вивчити Мукачево вздовж і впоперек. І неодноразово переконатися, що краса славетного історичного міста, на жаль, залишилася тільки на старих фото. Ще минулого року пан Ігор створив унікальний фотопроект, де показав архівні листівки та фотографії, на яких зображені історичні місця Мукачева. У його колекції близько сотні світлин. Каже, витратив на це понад 5 років. Додає, унікальне архітектурне обличчя може бути магнітом для численних гостей з різних регіонів України та світу, що могло б непогано поповнювати міську скарбницю. Більше того, естетичний вигляд Мукачева не просто зайва причина для гордощів, а й запорука гарного настрою для місцевих жителів.